Офісу президента України після наради оприлюднили інформацію, що уже зовсім скоро запустять платформу, на якій у відкритому доступі будуть звіти усіх лікарень щодо їхнього забезпечення засобами захисту, медичним обладнанням проти коронавірусу та працівниками. І нині таку платформу ось уже завершують створювати. І там очікують, що всі дані внесуть ці медичні установи, і після того їх ще раз перевірять волонтери на правдивість. І таким чином, от за словами прем'єра, який мав нараду з президентом, ця інформація допоможе розраховувати потреби та прогнозувати забезпечення лікарень і для медіа, і для громадян, і для волонтерів, які також зможуть допомагати лікарням, побачивши, чи є десь потреби. Ну, подивимось, чи справді буде працювати така платформа, так? Цікава ідея. Ну і цікаво, хто допоможе депутатам все ж таки домовитися із так званим антиколомойським законопроєктом, між собою домовитися або іще з кимось. От давайте цю тему теж обговоримо. Адже 16 тисяч 335 правок до так званого антиколомойського законопроєкту подали депутати між першим і другим читанням. 6 тисяч 33 пропозиції вніс нині позафракційний Антон Поляков, який пройшов до парламенту від «Слуги народу». Його колишні однофракційці Дмитро Чорний, Олег Дунда, Сергій Демченко, Олександр Дубінський та Ольга Василевська-Смаглюк зробили по 1000 зауваг. Тож документ, який є однією із вимог МВФу, розглядатимуть у Верховній Раді понад півроку. Це саботаж. Знаєте, звідки дорожче слово «саботаж»? Це від старофранцузького «сабо», це такий дерев'яний башмак. І ці дерев'яні башмаки вставляли в механізми ткацьких станків у 18 столітті, коли робітники хотіли їх зіпсувати. Оте саме відбувається зараз. Просто хочуть зіпсувати законотворчий механізм, щоб не був прийнятий закон, який не дозволить колишнім власникам Приватбанку його захопити назад через українську в лапках саму чесну судову систему. І, звичайно, що ми можемо по прізвищах цих депутатів побачити, насправді, хто є бенефіціарами цього. І, ну, в принципі, це є очевидним. І просто зараз долучаємо до нашої розмови Тараса Чорновіла, політичного експерта. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго дня, взаємно вітаю, і всім доброго здоров'я. І вам також доброго здоров'я. А от 16 тисяч 335 правок, з вашої точки зору, це демонстрація турборежиму, або ж все ж таки саботаж? Ні, ну це навіть не тільки саботаж, це, знаєте, така демонстрація зневаги повністю до всіх. От можна ж було 1000 фактично внести, 2000 заблокувати, все одно процес, ну, на місяці, а МВФ чекати не буде, все одно за той час вже буде точно дефолт. І цього би вистачило для блокування, але це ж треба показати, потроїти, продемонструвати таку, знаєте, абсолютно зверхність до людей, до принципів, до якихось певних ідеологічних схем. І це робиться, це, знаєте, так, з розмахом. Тому, насправді, це ставлення певної групи людей, які, на жаль, увійшли владу більшістю своєю при допомозі «Слуги народу», які зараз вийшли там з-під контролю. Я, хоча я не зовсім певний, чи там немає домовленостей певних в тій ситуації. Якщо це цікаво, я можу тут розвинути цю тему. Але ці люди демонструють певну зверхність. Така, знаєте, олігархічна, показова, демонстративна. Фактично, уже по прізвищах ми розуміємо, як називали, так, груп, які є у «Слузі народу». От вам і цілий список уже виокремилися. Але, пане Тарасе, дивіться, якщо все ж таки за процедурою, за регламентом розглядати усі ці понад 16 тисяч правок, скільки часу може на це піти? Ну, можемо рахувати, скільки у нас пішло часу на розгляд 4000 правок, в 4 рази менше, множимо на 4, додаємо літні канікули, які депутати собі не скасують, зараз ще карантинний додається місяць, коли вони повноцінно працювати не зможуть. Ну, це приблизно до кінця року. Тому, ну, але насправді ж позачергові засідання, ми бачимо таку практику, можуть зробити таких позачергових засідань щодня і у вихідні, і вночі, ми ж бачимо практично, це робилося, зокрема, щодо земель закону. Ну, насправді це було одне таке засідання до кінця, до умору, тому що припікало, пригоряло. Угу. Насправді ніхто не буде розглядати ті 16 тисяч правок. Цього неможливо зробити. А от тут якраз у мене до вас запитання, чому я спочатку питала, скільки часу на це може піти. А як можна обійти ось таку кількість правок, розглядати у цих півроку, які ви зазначили? Дивіться, Олександр Качура до нас вчора вмикався, і він пропонує, зокрема,
Ще один такий самий законопроєкт, я просто таки намагаюся його зацитувати, який поданий Кабміном. Так, тому що в першому читанні проголосували комітетський законопроєкт, так? А є у Кабміна такий самий, ну, каже, ідентичний, і його, наче, ну, аналогічний за змістом, подавав Кабінет міністрів цей законопроєкт. І тому треба голосувати кабмінівський за основу і в цілому. А можна так пройти просто за іншим номером, скажімо так, і винести його на голосування? Чи все одно, без, якщо є хтось із депутатів, який хоче внести правки, неможливо це зробити за регламентом? Ні, от як технічно можна обійти таку ситуацію? Ні, законно обійти не можна. Ця процедура абсолютно незаконна, рівно настільки ж само незаконна, як і процедура просто проігнорувати правки і проголосувати в редакції комітету. Є єдина процедура, на яку чомусь слуги не йдуть, хоча вони і анонсували, і говорили, що вони і ведуть ще до земельного закону, і це могло б дати, можливо, досить ефективне голосування, хоча в даному випадку, я думаю, що був би зараз гірший варіант, ніж зараз, тому що під тиском обставин вони дійсно виправили, зробили нормальний закон замість поганого. Але це про аграрний. Насправді мова йде про що? Україна, за моїми даними, це, здається, єдина країна в світу, де в сесійному залі повним складом Верховної Ради голосуються правки. Ніде більше цього немає. Я коли в США, ми ділилися з конгресменами, скільки в них голосувань буває за день, ну вони кажуть, ну 2-3, буває дуже важкі дні, 4. А я кажу, а в нас буває 500-600. Вони глянули, питаються, як? Аж скільки, що це за питання, що 500-600 розглядається питань? Я відповідаю, правки до закону. Знаєте, вони три рази перепитали перекладачку, сіли, подивилися на мене, і в мене було відчуття, що вони хотіли сказати, що це крезі Україна, більшої крезі нема. Ні в одній країні світу поправки в залі не розглядаються. Поправки розглядаються виключно в комітеті. В зал виноситься підготована комітетом версія, і тільки в окремих випадках. На закон це може бути одна-дві правки, і то дуже рідко. Це екстра ситуація, коли комітет розділився навпіл, або ж коли є дуже принципове питання, політичне, і вважають, що ліпше, щоб це вирішила вся Верховна Рада, весь парламент. Але виходить, замкнути коло, пане Тарасе, треба вносити зміну до регламенту. І ми розуміємо, що в даній ситуації це неможливо буде зробити, тому що правок уже, як то кажуть, настрочили понад 16 тисяч. А які є іще виходи, чи їх немає, і ми дійсно опинилися в заручниках, так би мовити, і справи з МВФом не підуть. Розкладемо, давайте, дуже коротко на поличках. Інших виходів не існує. Треба перевести регламент до норм світового рівня, так як це робиться у всьому світі. Стефанчук виступав, казав, ми зробимо ґрунтовну комплексну реформу регламенту. Ну, саботують цей режим, закінчився турбо, цього не роблять. Вертаємося до нашої ситуації. Оскільки цього не буде, чому я сказав, що в мене є підозра, що є домовленість? Насправді, я вам скажу, як це відбудеться. Вони проігнорують поправки і, ну, може, пару почнуть голосувати, а потім в якийсь момент, може буде якесь друге засідання, і вони на ньому ухвалять рішення, абсолютно незаконне рішення, голосувати закон відразу в цілому в редакції комітету без урахування поправок. Він буде підписаний президентом, і вони будуть вважати, що цей закон буде достатній для того, що МВФ виділив кошти. А після того, як МВФ виділить кошти, або скаже, слухайте, ну не робіть стата варіата, ви зробили абсолютно неконституційний акт, який буде оскаржений в судах, вони реально подають в суд. Там вже питання тільки, чи подавати в адміністративний суд, оскільки це порушення закону про регламент, але закон про регламент загаданий в Конституції. Тому, в принципі, можна говорити про порушення Конституції. Подають Конституційний суд, і він мусить зробити те, що мусить зробити. Сказати, що порушена конституційна процедура ухвалення закону, і тому закон скасовується. От така думка, в мене здається, є. Щоб зіграти на двох, Зеленському потрібний кредит МВФ. Коломойському потрібні мільярди. Причому Коломойський був би не проти дефолту, а Зеленський проти дефолту. От в них єдина розбіжність – це дефолт. А повернути Приватбанк Коломойському? Я не думаю, що Зеленський проти. Коломойський далі на коні, все в порядку. Тому завершую остання фраза. Тому в мене є тиха підозра, що єдиний, згадайте, минуле позачергове засідання, єдиний законопроект з тих, які голосувалися після обіду, який пройшов процедуру без порушення регламенту. Єдиний. Всі інші грубе порушення було, а цей чомусь раптом не порушили. І дали можливість, проголосували тільки в першому читанні, дали можливість набрати тих 16 тисяч правок. Хоча могли так само, з тим самим порушенням, що всі інші питання, до речі, і перед обідом теж, проголосувати без обговорення. Ніхто б навіть не встиг викрикнути, бо мікрофони виключені, що хоче провести і свої поправки ще дати. І одразу голосувати в цілому. Вони всі інші закони так голосували. Єдиний закон, по
якому раптом вирішив дотримуватися регламенту. Тому насправді в мене відчуття, що підготували під ситуацію, що винні будуть всі, тільки одні там Зеленський, там уряд білі і пухнасті. А там ще й депутати неправильно зробили, там Коломойський, а який поганий, а кредит уже в кишені. От тільки я думаю, що в МВФ дурашки не сидять. Ну тут єдине, що згадуючи інтерв'ю самого Коломойського, то він власне зазначав в одному з інтерв'ю, що йому не так Приватбанк потрібен, скільки компенсація за ті кошти, які він вклав, начебто, так? Але тут іще одне таке, не одне, точніше, дискусійне питання, що стосується безпосередньо норм цього законопроєкту. Багато що до нього є зауважень і від Юлії Тимошенко, і від інших голів фракції. От як ви вважаєте, і яке, зокрема, вас турбує дискусійне питання у цьому так званому антиколомойському законі? На що ви звернули увагу? Ну, давайте так. Я не є спеціалістом по фінансових законопроектах. Я 12 років у Верховній Раді, я вмію їх читати, але я не до кінця можу оцінити більші чи менші ризики. Моя загальна оцінка – законопроект адекватний. Я вважаю, що цей законопроект до кінця не врегульовує ситуацію, тому що він не забороняє тому ж самому Коломойському. Давайте будемо говорити чесно, під основну норму цього законопроекту, саме основну, яка блокує можливість повернення самого банку через суди, підпадає на сьогоднішній день тільки один банк. Тому що повноцінна націоналізація відбулася проти Укргазбанку, там все спокійно, колишні власники не висловлювали претензій ніколи за всі там 10 років, і Приватбанку. Так от, ця норма, на мій погляд, недостатня, але якби його зробити більш широким, тобто заборонити можливість вилучення компенсацій просто, ну це було б неконституційно. Знайдена форма, на мій погляд, адекватна. Має бути підтверджено, щоб суд виніс, щоб просто суд не міг виносити. Портновські суди, щоб не могли виносити рішення, щоб повернути там, нехай не вже тепер не банк, а там, скажімо, 10 мільярдів доларів компенсації. Рішення має бути міжнародної відповідної групи, яка має це оцінити. І от там наступає певне питання. Оця проблема. Це може бути група КРОУ, яка є дуже авторитетна в світі, яка визнала, що націоналізація була законна і необхідна, що були страшні порушення вкладниками, якби ця група КРОУ була заключена, а це хороша аудиторська міжнародна компанія з досвідом, то Коломойський нічого б не отримав. А тепер уявимо, що буде створена група з одного американського, двох ізраїльських і одного, по-моєму, голландського працівників. Я не пригадую, де там він працює. Це люди, які обслуговують Коломойського у різних міжнародних невеличких організаціях, юридичних компаніях. І буде група створена з них. Вони відразу винесуть висновок, що українська держава не права і треба все компенсувати. А ми забуваємося, ми за цим всім забулися, остання фраза, ми забулися одну тему. Насправді не ми Коломойському як держава винні, а Коломойський Україні винен щонайменше 150 мільярдів гривень. Чому він хоче Приватбанк, а не тільки компенсацію, яку він взагалі-то не мав би отримати? Та тому, що тоді він зможе відкликати позови проти себе і розблокувати свої ресурси. От чому вся штука. Тобто тут дуже все багатоповерхово накручено. Угу. Маємо ще запитання від глядача. Так, Марія, хтось до нас дозвонився? Добрий день, будь ласка, представтеся. Яке питання, можливо, також по темі цього банківського закону? Так, так. Добрий день, Ігор Степанович, Київ. Я не погоджуюсь з Чорновилом, що це тільки по судам касається Приватбанка. Він вже давно прийняв суд рішення, що банк Хрещатик завалили без всякої на то законності. І таких банків рішень судів вже з десяток. Так що я думаю, по-своєму праві. І Тимошенко, які кажуть, що там куча порушень буде проти судів, це не по-конституційному. Але в мене питання інше. А чому не зробив все-таки по Приватбанку окремий закон, іменно по Приватбанку? Він буде состояти там з трьох абзаців, і тоді туди ніяк не влізе 12 тисяч поправок. І друге, а як ви бачите, що зараз Приватбанк зовсім недавно подав позов до, я таки не зрозумів, куди він подав, на Приватбанк? Спасибі. Так, ну, пане Тарасе, бачите, таке питання, так, все-таки під конкретний банк чи можливо прописати, бо і так говорять, так, що цей законопроект, власне, він і так видно, що він прописаний під Приватбанк, на вашу думку, як з цією ситуацією? Знаєте, наш глядач має певну симпатію, підтримує Юлію Володимирівну, і це його абсолютне право, але він процитував її фразу дослівно, тому я їй кажу про таку прив'язку, коли вона сказала, я проголосую за будь-який закон, який буде спрямований проти Коломойського, а не проти всієї банківської системи.
Я ще раз кажу, ми зараз говоримо про один розділ цього закону. Коли говорити про ширше, ну, банк Хрещатик не відпадає. Він не був націоналізований, він був зупинений, закритий. Там зовсім інші питання, там нема моменту про повернення. Ми говоримо про цей розділ, і на мій погляд, і інші ризики дуже перебільшені. Але коли Юлія Володимирівна сказала, і ряд політиків, і ряд там експертів ніби говорили, що вони хочуть бачити саме антиколомойський закон, то я вам хочу нагадати, це буде 100% антиконституційно, тому що це буде вже закон про обмеження конкретних прав конкретної людини. Ми можемо ухвалювати закони тільки універсальні, які стосуються теми проблеми, а ухвалити закон, яким, ну давайте в кримінальній кодексі напишемо статтю. Стаття називається, стаття там якась там, називається Коломойський. Якщо в тебе прізвище Коломойський, ім'я по батькові Ігор Валерійович, то ти маєш засуджений бути там, скажімо, до 8 років ув'язнення. Ну, зрозумів, що такої статті не може бути. Абсурд, абсурд. То навіщо нам розказувати казочку, що має бути конкретний закон про конкретний банк? Це пряме порушення. Чому про це говорить Юлія Володимирівна, яка, ну, от з юридичної точки зору не можна сказати, що вона не підкована. От чому вона говорить? Підкована, дуже добре підкована. Так, от чому вона говорить саме такі речі, які реально не відповідають Конституції України? А тому що хто в нас читав Конституцію, тим більше теж треба зробити висновок, це ж треба проаналізувати, треба знати рішення конституційних судів щодо того, які можуть бути закони, які не можуть бути закони. Я певний, 90% виборців аж так не вдадуться. Вони почули гарну фразу, фраза сподобалася. Тільки виборці ж не проаналізували того факту, що всю виборчу кампанію аж доти, доки раптом не стало, що Зеленський перемагає на виборах, головним фаворитом у Ігора Валерійовича і його протеже була саме Юлія Володимирівна. Борги треба віддавати. А те, що при тому вона згадала незвим тихим словом Коломойського, але її фракція проголосувала проти. Це основне зробило йому подарунок. Тому насправді в політиці дуже багато нечесного крутійства, тому його обговорювати – це довга історія. Угу, насправді, так. Закон потрібний, тому що за цим законом має бути зупинена дуже серйозна, абсолютно, ну, антидержавна акція. Перше, це спроба замість повертати борги державі, розкрадачі держави хочуть з держави здерти. Ви розумієте, якби ще не хоч не було цього цинізму, просто хотіли б забрати назад там банк, щось самі заплатити, якусь компенсувати те, що вони там вкрали. Ну, можна так, спостерігаємо за усіма процесами у судах. Зокрема, от буквально днями позов Приватбанку дійсно був до Високого суду Лондона. От, ну і єдине, хто відзначається із судів, це, звичайно, український окружний адміністративний суд Києва, який, власне, визнав незаконну націоналізацію. Поки що закордонні суди показують абсолютно інші тенденції. І, пане Тарасе, залишайтеся ще із нами на зв'язку. Є ще така цікава тема, політична, звичайно ж. Доброчинність від політиків. У розпал пандемії представники більшості політсил взялися допомагати медикам і незаможним українцям. Усі свої добрі справи широко висвітлюють у ЗМІ. За даними детектору медіа, в останній тиждень березня кількість таких сюжетів на телебаченні зросла на чверть. Так, голова політради опозиції Ційної платформи «За життя» Віктор Медведчук і його дружина Оксана Марченко передали до Інституту серця унікальний апарат для виявлення коронавірусу, а згодом відправили медичні товари на Закарпаття. Маски і медикаменти роздавали і інші представники політсили. Наталя Королевська, Ілля Кива, Юрій Бойко. А позафракційний Вадим Новинський разом із УПЦ Московського патріархату придбав 100 тисяч ПЛР-тестів. Батьківщина повезла маски і дезінфектори на Рівненщину. Європейська солідарність просто у партійному офісі пакує продуктові набори для пенсіонерів і незаможних. Фонд лідера партії п'ятого президента Петра Порошенка заявив про закупівлю 100 тисяч захисних костюмів для медиків. Лідер «Голосу» Святослав Вакарчук власним коштом придбав 5 кисневих концентраторів для інфекційної лікарні Львова. Пане Тарасе, ми спостерігаємо за унікальну згуртованість наших політичних сил, абсолютно різновекторних. Чи все ж таки це піар-компанія? Як ви оцінюєте? Ну, в будь-якому випадку політик не може, навіть коли він робить найчеснішу, найкращу справу, він не може при тому не займатися піаром і судити за це. Ну, це все одно, як, ну, звинувачувати, скажімо, там лисицю, що вона там з'їла курку. Ну, вона не може її не з'їсти, якщо ту курку ви добре не заховали за парканом. Я би тут розділив на інше трошки. Тому що, ну, християнство каже, що якщо ти робиш добру справу, роби її в тиші, щоб ніхто не знав, тоді тобі буде віддяка від Бога. Ну, це християнське. До речі, сьогодні всіх вітаю зі святом Боговіщення.
трошки порушив карантин, сьогодні був навіть церкві. У нас було в соборі дуже мало, тому насправді ніхто нікого не заражав. Відстань 2 метри, утримує навіть, мабуть, 5. Але вертаємося до цього. Три способи є отаких передач надання людям цих речей. Перший, дуже поганий, гречкосійство. Другий – волонтерство. І третій – доброчинність за чужий рахунок. Це, мабуть, ще гірше. Розділяємо їх. Різниця між ними досить вузька. Гречкосійство – ну це, власне, те, що ми перед виборами бачимо. Коли видається допомога з чітким наміром на те, що ця допомога має допомогти тобі дістати якісь голоси. Це може бути від прямо від грошей в конверті, там чи роздавання купюр до роздавання оцих продуктових наборів. Якщо це хоч якось диспонується з виборами, ну якщо це виборчий період, то це вже кримінальне гречкосійство. Якщо воно в невиборчий період, але напередодні виборів, ну ми розуміємо моральну проблему. Ну до виборів зараз ще 4 роки, тому всі ті допомоги, я би все-таки їх до гречкосійства не записував. Хоча, звичайно, але ж у нас місцеві вибори, ну, ймовірно, так, в жовтні плануються поки що. Проблема, як вони будуть відбуватися і коли вони будуть відбуватися, тому що вони ще поки що де-факто в підвішеному стані. Ніхто не відмінив отої ідеї провести їх пізніше разом з виборами на Донбасі, щоб цими місцевими виборами відвернути нашу увагу від того жахіття, яке на Донбасі буде дійснюватися. Ну, менше з тим, це інший момент. Річ в тому, що повірте мені, я не думаю, що на місцеві вибори це дуже сильно зіграє. Там буде зовсім свій інший принцип пропаганди. Нам буде до місцевих виборів інша проблема виникає. Переглянути ту норму, яку восени раптом Слуги внесли, дику норму, якою застава за висунення партійного списку на місцевих виборах більша набагато, ніж застава за президентські вибори. І тільки олігархічні чи великі старі партії з великим бізнесом зможуть пройти до місцевих рад. Тобто це оце страшна річ. Там отже, погано. Більше але благодійності, так? Швидко закінчу. Тому насправді ось оцей момент, про який ми говоримо, ну момент огляду на наступні вибори є. Ну політики не вміють інакше, вони не можуть не оглядатися. Але в будь-якому випадку це не є ще гречкосійство. Якщо вони роблять те, що потрібно країні, ну а чому це не назвати теж і волонтерством? Я ще раз кажу, ну є політичні сили, до яких я ставлюся з симпатією, як скажімо, до Європейської солідарності, є ті, яких я ставлюся з ворожнечою крайньою, як до ОПЗЖ. Але якщо це не є перед виборами, ну це є в певній мірі певним волонтерством, яке носить за собою якийсь політичний підтекст. Але є ще третя річ, коли ми чуємо, що хтось приїжджає і роздає, і нам кажуть, від президента України, там таке-то, таке-то. Вибачте, не від президента України, а від вас і від мене. Тому що ми народ, ми формуємо бюджет – це наші гроші, а президент взяв з бюджету чи позабюджетного фонду, чи здоїв донорів, давши їм за це доступ до кількох областей, і давши можливість там області ті зачищати замість законно обраної чи призначеної влади, і дістав від них гроші, і роздає від себе допомогу. Допомога за чужий рахунок, особливо за бюджетний рахунок, а це вже дика корупція, абсолютно дика. Тому що не виходить. Дивіться, от щось не вийшло з благодійності у «Слуги народу». От ми пам'ятаємо, як вони говорили, що вони будуть відмовлятися від держгрошей на користь боротьбі із COVID-19, тобто ті кошти, які мають належати цій партії. А не виходить. От зазначають, що не може відмовитися поліцила від державного фінансування до кінця року. Однак на практиці це рішення в життя не втілено. Що у них не вийшло? Казали ж вони, що відмовляються від фінансування лише за цей рік, так, і передадуть ці кошти медикам на власне лікування пандемії, боротьбу із коронавірусом. Але за законодавством нашим все-таки не може партія відмовитися від держфінансування лише на якийсь конкретний період, а лише на весь проміжок часу, тобто між виборами і до виборів. Тобто виходить «Слузі народу» або віддавати фінансування за усі 5 років, так, або все-таки не відмовлятися і не йти на цей популістичний крок. На вашу думку, як тепер, нині, варто було б їм виправдовуватися, або все-таки відмовитися від 4-річного фінансування, так, що досить фінансово вплине, мабуть, на цю партію? Ну, перше, давайте відмітимо одну маленьку річ. Гроші даються на розвиток партії. Партії насправді не існує. Ми знаємо, що її насправді не існує. Є від неї депутати, є від неї влада, а партії нема. Тому тут певний момент. Але менше з тим, а де це в законі написано, що не можна відмовитися на якийсь конкретний період? Я читав цей закон. В законі цього нема. Партія може зрезигнувати з цього, і гроші залишаються в державному бюджеті, а вони залишаються в загальному фонді державного бюджету. Є інший момент. Партія, якщо вона хоче допомогти, вона може звернутися до НАЗК за роз'ясненням,
офіційним листом і отримати підтвердження від НАЗК, якщо НАЗК це дасть, про те, що гроші, які мають бути виділені на функціонування партії, дуже цільову програму, їх не можна давати на дуже багато різних речей, які цьому не передбачають, не передбачені законом, що ті гроші вони хочуть пожертвувати на волонтерську допомогу, не на конкретну якусь лікарню, а в загальне виливання в медичну галузь, в конкретний отойський фонд, який хоче створити уряд. Якщо НАЗК дасть підтверджувальний висновок, то вони спокійно можуть перерахувати ті гроші на рахунок партії, з рахунку партії перерахувати далі до Міністерства охорони здоров'я. Листа такого до НАЗК не було. Тому насправді тут трошки крутіство, але ще раз кажу, тут пахне популізмом, тому що насправді ті суми не співрозмірні з сумами, які ми втратили внаслідок вивезення масок, безкарного вивезення. Ніхто не відкриває кримінальних проваджень, руйнування медичної системи, медичної галузі, дуже диких речей, які пов'язані зараз з митною податковою сферою. Багато в вашому каналі я слухав, говорили про те ж саме розповідь Уманського про тих 5 мільярдів щомісяця, 60 мільярдів на рік. Ну, чимала сума. Ну, принаймні, правові консультації з НАЗК проводяться, але от немає чіткої позиції, чи можна відмовитись на рік. Але є такий варіант не дуже, тому що якщо зменшити цю суму, оце я цитую, то НАЗК все одно потім буде змушений нам зменшити, але не давати ці кошти. Тобто, та неправда. Правовий неправда. Якийсь, бачите. Нема там цього написаного. Перше, цього нема. Друге, ну які це консультації проводяться? Консультації можуть проводитися. НАЗК – це є не підрозділ Верховної Ради України. Це абсолютно незалежний правоохоронний орган, фактично, чи контролюючий орган, який в тому числі контролює Верховну Раду і депутатів. Вони мали офіційно надати прохання про роз'яснення. Цього прохання, наскільки я розумію, з інформації від НАЗК, до НАЗК не поступало. А це, про що вони говорять, ну це крутіство, нема такого в законі. Почули вас, спасибі велике, що долучилися до нашого етеру. Тарас Чорновіл, політичний експерт, був із нами на зв'язку. Ще пару цікавих новин, так, Марія, в тебе є? Так, ну і от знову ж таки ми говоримо про карантин, про історії із тим, як люди намагаються боротися, так і з цим непростим часом. І от нині соцмережі заполонила інформація і жарти про те, так, що собак здають в оренду, аби мати можливість вигуляти їх і пройтися, власне, бо нині, нагадаю, за обмеженнями, які запровадив Кабмін, і з понеділка, так і з 6 квітня вони діють. Вигулювати собаку може лише одна людина, і лише з цією метою можна зайти до парку або скверу. Інакше відвідування цих паркових зон, зелених зон заборонено, і також на вулиці заборонено ходити групами більше двох осіб. І от українців навіть ці обмеження так не засмучують, і до чого додумалися, так дійсно вже починають пропонувати собак в оренду. І от наші колеги зібрали різні цікаві посилання, оголошення про те, де ж власне такі пропозиції є. От, наприклад, в групі містечка Боярка, так під Києвом, пропонують оголошення оренда собаки, англійський бульдог білої масті, прізвисько Арчі, кобель, 5 років, слухняний, навчений базових команд. І от цікаво, які розцінки. І так люди пропонують, ціна оренди 200 гривень на годину. При заказі більше замовлені, більше 2 годин, кожна наступна година 100 гривень. Ну і бачимо, що люди намагаються якось після 2-ї години 100 гривень, тобто